Слава Богу, брати та сестри. Я так зрозумів і з ранішнього служіння ще так, що ми сьогодні наша церква святкує День Біблії, і в мене буде трошки тематика така. На початку хотів би, щоб ми всі разом прочитали текст зі Слова Божого, дуже цікавий вірш. Це псалом, російський текст 118, й українські деякі переклади також найбільше. Псалом 70, другий вірш. Там написано такі слова. Ліпший для мене закон уст твоїх, ніж тисячі золота і срібла. Ліпший для мене закон твоїх уст, аніж тисячі золота і срібла. Один хлопчик кожен вечір перед сном повинен був читати Біблію. Для нього це було, наче знаєте, як віл на заклання йде, а батьки його заставляли. Ти повинен кожен вечір читати перед сном слово Боже. І він ото, знаєте, так, ну, нема ніякого бажання, але ж мусить, повинен ж бути слухняним батькам. І він ото так, вечір від вечора, вечір до вечора, а потім одного вечора він встав та й каже: Господи, зроби так, щоб я завтра, коли прийде час читати Біблію, я відкрив Біблію і там побачив один долар. Він так помолився такою молитвою і наступає ранок, а в нього ж ну, нестерпне таке бажання, коли ж цей вечір прийде, щоб відкрити Біблію, спеціально не відкриває, а друг ще ж не буде і не справдиться. Не відповість Бог на молитву. Прийшов вечір, час читання Слова Божого. Він так бере, відкриває Біблію. І що ви думаєте, він там бачить один долар? Він ж так зрадів, йому це так сподобалось, що він каже: Боже, нехай на наступний вечір я знову побачу в цій Біблії цей зелений папірець. Проходить ще один вечір знову, так і це відбувалося певний період часу. А секрет був дуже простий. Коли він говорив першу свою молитву, Якраз понад його кімнатою проходила бабуся, і вона почула цю молитву. І вона так втіхаря почала йому підкладати там кожен день по долару. Ну, я думаю, це не в нас в країні відбувалося, там, де національна валюта. ця. І ось відбувався так цей певний період, і потім бабуся каже до нього: внучок, цей долар я туди поклала, а я не хочу, щоб ти втратив віру в слово Боже. Він каже, «Бабушка, я вже давно зрозумів, що це тобі клала. Але каже, я тепер Біблію читаю не тому, що я там знаходжу долар, а тому, що я там знайшов скарб, який набагато цінніший за той долар. Я сьогодні так проповідь коротеньку свою назвав Слово Боже дорожче за будь-які скарби світу. Читаючи знов цей вірш: ліпший для мене закон уст твоїх, ніж тисячі золота і срібла. Я думаю, невідомий автор цього псалма, але якщо навіть і написав цей псалом Давид, то я думаю, коли він писав цей псалом, то в нього було достатньо золота і срібла, щоб мати дерзновіння сказати так: що ліпше для мене, аніж тисячі золота і срібла. І коли ми читаємо Біблію, ми повинні розуміти, що біля нас. Будь то ми лежачи читаємо, будь-ми сидячи читаємо, будь то ми в транспорті читаємо, ми повинні розуміти завжди, що біля нас присутній і в нас автор цієї книги. І коли у нас є розуміння, що біля мене присутній автор цієї книги, то навіть якщо я десь щось не розумію, я можу в нього запитати. І це робить читання писання, писання набагато ліпшим. Бо Дух Святий є її автором, він вклав життя в цю книгу. І саме Дух Святий не дає старіти Біблії, вона завжди свіжа, чиста свята, животворяща і спасаюча. І ось автор каже, що слово Боже, слово твоє закон твій ліпший за тисячі золота і срібла. І от читаючи цей вірш, я думаю, всі ми розуміємо, що Біблія найкраща книга книг. Навіть я чув таку статистику, що приблизно в світі кожну секунду друкується один екземпляр або частини, або всієї Біблії. І я думаю, що всі присутні зі мною погодяться, що в цій книзі є щось краще, ніж у всіх надрукованих коли-небудь книгах в цьому світі. Чому? От я собі задав питання. Я розумію так в загальному десь я в себе розумію, так в голові десь от Біблія, книга книг, свіжа, оживляюча. Але чому особисто для мене, щоб я сказав оці слова разом з тим псалмоспівцем, що ліпший для мене закон уст твоїх, аніж тисячі золота і срібла? Чому? І перший, перший, перший такий момент, який би хотів би озвучити. Бо я на собі це пережив, і я думаю, кожен з нас на собі це пережив. І я хотів би нагадати нам, що Слово Боже оживляє. Слово Боже оживляє. Ніяка інша книга не оживить людину. Ніяка інша книга не оживить з мертвого людину і не поставить живою. Ніякий томік Льва толстого або будь-яка надрукована книга, але тільки Слово Боже. І в цьому самому Псалмі 50 й вірш, Псалмоспівець каже, оце моя відрада в моїм горі, що Твоє Слово мене оживляє. 107 й вірш. Я сильно пригнічений, Господи, оживи мене по Слову Твоєму. І Ісус Христос каже в Євангелії від Івана, істину, істинно кажу вам, що. Що настане час і настав уже, коли мертві почують голос Сина Божого і почувши, оживуть. І роздумуючи, чому книга Біблія для мене повинна бути важливіша і цінніша за тисячі золота і срібла, тому що книга Біблія, Слово Боже, мене оживило в свій час і всіх нас, присутніх, я думаю, і оживляє. Написано, коли хто почує слово, той. Оживе. І знаєте, колись згадувався, і в п'ятницю воєначальник Сирійський Неєман, історія згадувалась, і от цікавий такий момент, коли Неєман прийшов в Ізраїль з купою подарунків, і він прийшов зразу до Ізраїльського царя. І коли він сказав, чому він до нього прийшов, ізраїльський цар сказав такі дуже цікаві слова. Хіба я Бог, який робить і мертвим, і живим? Він каже, хіба я Бог, який робить і мертвим, і живим, оживляти являється невід'ємним правом Бога. І це він робить через своє слово. Ми на собі відчули і пережили, і є свідками і доказом, що Слово Боже оживляє. І в новому заповіті навіть безліч прикладів приходить сотнін, сотник до Ісуса, каже, мій захворів. Ісус каже, я піду оздоровлю, А що той сотник сказав? Та скажи тільки слово, і він видужує. І так і сталося по Його слову. А дочка Ія Іра, здається, все, нема надії. Христос каже Іру, не бійся тільки віруй. Приходить в той дім там плач, бо все, бездиханна дитина лежить. Але що зробив Христос? Сказав Слово, і та дитина встала. А Лазаря вже чотири дні у гробі. Але Христос сказав Слово, вийди. І це було Слово Боже. І так сталося по Його слову. Чому Книга Біблія? Слово Боже, яке ми сьогодні маємо, ліпше за тисячі золота і срібла. Так, да, золото і срібло може вилікувати від якоїсь хвороби, ми це визнаємо. Але золото і срібло ніколи не оживить. Ніколи не оживить мертво духовних. Ніколи. Тому що це може тільки зробити слово Боже, бо воно є істина, і воно нам про це говорить. Наступне псалом 118 читаю 105 вірш. Написано так: Слово твоє світильник, світло для стежки моєї. Я думаю, всі присутні колись спотикалися в темряві. Отак От і буває, якщо ще щось якась перешкода лежить на дорозі. Бувають, я і... ж ногті болять на ногах, якщо так сказати. І це неприємне відчуття. І крокуючи по життю, ми буває ставкуємося десь з якимись перешкодами, десь. І ми задаємося, як що робити. І воно заважає нам. Але тут співець каже: для моєї ноги твоє слово світильник. Воно освітлює, воно показує, як нам повин... ми повинні йти, як нам ми повинні рухатись. Якщо ми вже сказали, що Слово Боже оживляє, то як важливо пам'ятати це. І не тільки оживляє духовно мертвих. А хіба у християн не можна зустріти таке, або навіть я скажу все, я зустрічав не раз такий момент, коли от такий сухий, просто, знаєте, от, наче бездиханний. Але слово Боже оживляє. І ми не повинні бігти десь за порадою. Так, поради це добре. А ми повинні розуміти, це оживляє, і до нього звертатись. А тут, як говориться, коли слово світильник, слово твоє світильник, то світло для стежки моєї. Сьогодні багато книжок, типографічні видання просто мертві. Вони нічого, ніякої дії взагалі не роблять. Чи можна сьогодні знайти, крім Слова Божого, яке правильно наставить і як рухатись, якщо це істина? І якщо Господь нас возродив від мертвих до життя і до життя вічного, Він нам дав слово своє, бо Він не хоче, щоб ми спотикались. Він не хоче, щоб нам було боляче. Він хоче, щоб ми йшли і жили переможним життям. А хто цього з нас не хоче? Всі хочемо. Але ми тільки інколи буває, десь слово Боже відкладаємо трошки на задній план. І сьогодні можна від служителів почути таке, от приходять за порадою і каже: брат пастир, порадь, що мені робити, так і так. Брат пастир бере Біблію і каже, давай подивимося, що про це каже Слово Боже. І в очах цієї людини можна побачити, ніби аж і смуток. такий, я прийшов до тебе за порадою, а ти мені, слово Боже. Тому що ми повинні завжди розуміти, якщо ми не хочемо спотикатись по життю, якщо ми не хочемо робити помилки в своєму життю, за які можна потім платити і платити, то ми повинні звертатись до Слова Божого, який є світильник нашій нозі. І останнє, буду зачитувати 92 й вірш. Якщо б твій закон не був утіхою для мене, я б загинув у недолі своїй. 143 й вірш. говорить так: недоля та утиск мене обгорнули, твої заповіді, моя. Втіха. Слово Боже оживляє, слово Боже є світильник в нозі, але й Слово Боже дає втіху. Воно потішає. Що може сьогодні людину потішити? В світі можна, люди задаються питанням, як, що буде завтра, світ може десь, знаєте, так само успокоєння якесь. Та все буде добре. Заспокойся. Але я вірю в це, і я сповідую це і проголошую, що утішає Слово Боже. Утішає те, що виходить з уст Господніх. Колись, може хтось старший пам'ятає, що в радянські часи була така пісенька, в місті весіло, шагать по просторам. Але ми, розуміючи, що до християнства це не відноситься. Християнство це не є в місті весіло, шагать по просторам. Тому що християнство це інколи і вузька стежинка, це інколи і тяжко. І коли в житті тяжко, коли в житті десь якісь переживання, ми не знаємо світ, що робить. Коли людині тяжко не знає, що робити, якась проблема, хто б потішив і в чарку заглядає, і звертається ще кудись до одних людей, до других, Але ми, як діти Божі, повинні розуміти, що втішає Слово Боже. І ми повинні розуміти, якщо ми потребуємо втіхи, так ми не повинні, склавши руки сидіти, а ми повинні взяти і казати, Господь, я знаю, що Твоє Слово потішає, потіш мене, я потребую цього від тебе. І в Писанні багато прикладів, коли Слово Боже потішає. І один з прикладів, який би яскравий для мене, приклад, От роздумовуючи, попрошу. Відкрити оператору цю книгу буття, 21 розділ з 14 по 17 вірш, 21 розділ з 14 по 17 вірш. І встав рано Авраам, і взяв хліба і бурдюка води, і дав до Агарі на плече її, також дитину та й послав її, і пішла вона та й заблудила в пустині Бершева. І скінчилась вода в бурдюці, і покинула вона дитину під одним із кущів. І пішла вона і сіла собі навпроти, на віддалі, як стріл, стрілити луком, бо сказала, нехай я не бачу смерті цієї дитини, і сіла навпроти, і піднесла свій голос та й заплакала. І почув Бог голос того хлопця, і кликнув до Агарі Божий Ангел із неба, і сказав їй: Що тобі, Агаре, не бійся, бо почув Бог голос хлопця, де він там? Знайома всім історія. Сталося непорозуміння чи непорозум... не непорозуміння, так повинно було трапитись, що агар з Ізмаїлом повинна була піти. І хоча б так трішки окунутись в ті переживання, що відчувала Агар. Тут не написано, що вона щось Аврааму казала. Але Авраам бере, складає ту ношу, якусь торбинку, той міг з водою, дає їй свого сина, можливо, можливо, він вже отроком був, не знаю. І відправляє її. І агар іде. І ось вона йде, бачить, що вона, вона вже не знає, куди йти. Вона заблукала в пустелі. Скінчилась вода. Все без вихід. Таке, мабуть, отчаяння. Ви знаєте, мені, коли було 10 років, ми з мамою жили у бабушки моїй на Житомирщині, а мамина рідна сестра від того села жила 12 кілометрів ще в одному селі. І щоб добратися до того села, була окружна дорога така, але там було десь приблизно 20 чимто кілометрів. А була коротка дорога через одне село, там 12 кілометрів. Сьонався. І я нещодавно згадував, не пам'ятаю, здається, дружині розповідав, це, цю історію. І була зима, і якась така сніжна зима була, це, якщо порахувати десь 19 років тому. І нам дуже потрібно чомусь було піти до мамтериної сестри. І ми пішли, ми пройшли село те одне, а там за селом зразу річка. Перейшли якось річку, там і льот був, і річка. Вона мілка була, але все одно. І мені згадується такий момент, коли десь приблизно залишалось 5 кілометрів, ми йшли по полі, і настільки просто снігу було багато, що майже неможливо було йти. Я щоб трішки, я просто розумію, можливо, трішки агар зараз, щоб трішки вам передати ці відчуття. І... Я пам'ятаю такий момент, коли мама каже, все, ми далі йти не можемо. Тому що я розумію, вона втомилася, бо іти по снігу там, де по пояс, і йти не кілометр, не два, не три. Але слава Богу, ми дійшли. Я просто розумію, от згадую отой такий стан, коли нема до кого звернутися, до кого кликати, хто б потішив, хто б допоміг. Але тут Псалмоспівець каже такі слова. В цьому псалмі. Слово Боже несе втіху, слово Боже потішає, недоля та утиск мене обгорнули, твої заповіді моя втіха. Як важливо розуміти, коли тяжко в житті, коли ти потребуєш утіхи, не десь її шукати, а взяти слово Боже і казати: Господь, потіш мене, потіш мене. Тому що неодноразово втішав Господь. Ви знаєте, Слово Боже це не типографічна краска на білому папері. А написано воно живе і діяльне, і проникає глибоко-глибоко, і робить свою роботу, тому що воно даром з Божих вуст не виходить. Якщо сьогодні подивитися на світ і такий приклад, чи можна побачити людину, у якої взагалі нема мозгу, не можна, тому що людина без мозку жити не може. І мозок, де захований в нас? В черепній коробці. Гарно захований. А серце де наше знаходиться під ребрами, також гарно заховано. Взяти спинний мозк. Захований в хребті, дуже гарно захований. Чому? Важливо? Важливо щось, щось цінне, кисний мозк. Воно вже саме про себе знах... говорить, що десь в твердому чомусь в кісці. І коли Слово Боже виходить з Божих вуст, то воно проникає туди глибоко-глибоко. Не на поверхні десь. Глибоко-глибоко. І головне не противитись йому, а дати лікарю нашому, щоб він зробив свою роботу, потішив і сказав, як тоді Агарі. Агаре, що тобі? Не бійся. Наскільки ми повинні розуміти і пам'ятати, що всі обітниці, які тут знаходяться, що я буду з тобою і в день недолі, куди б ти не пішов, я з тобою. Що б ти не робив, я з тобою, не плач. Всі обітниці, які тут є, вони знаходяться для нас. Тільки ми інколи колись забуваємо це. І люди живуть втіхою, втішаються Богом, і це все через Його слово. В 49-му році в Китаї прийшов до влади такий Мао Цзеду. За допомогою Сталіна, за допомогою Совєтов. Він прийшов тоді в Китаї до влади. Стався там певний такий переворот, революція. І ви знаєте, тоді воцарився режим такий комуністичний. І ось такі люди, як цей Мао Цзеду, Сталін, Ленін, Карл Маркс, Гітлер. У них було у всіх одне бажання бути Богом. Можливо, вони це не говорили так, знаєте, прямо, але це проглядається з їхніх дій. Але щоб бути Богом, у них було таке бажання, то не повинні бути жодних конкурентів. І ось вони бачать, що у християн є свій Бог, який складає їм конкуренцію якусь певну. У християн є свій Бог, Ісус Христос. І що вони роблять? Бог на небі, і вони Бога не можуть знищити, то них, вони беруть ціль знищити християн. І ми можемо про це багато-багато чути, як вони знищували християн. І ось коли прийшов цей режим і Мао Цзеду, то що 17, 18, 19 років хлопців і дівчат-юнаків набирали, промивали їм гарно мозги і казали, що повинні знищувати християн, повинні забирати в них слово Боже. І в Китаї масово почалися репресії. В гарному випадку, що християнина ждало, це або тортури, або довгий термін ув'язнення. В гіршому випадку це смерть. І якщо так трошки роздумувати, служителів за слово Боже саджали, забирали Слово Боже. І як християни в цьому випадку вчинили? Вони, Слово Боже Біблію, розривали на сторінки і роздавали, наприклад, село в сім'ях по сторінці, по дві, по три. І коли приходили ці комуністи або ця, ця влада, ці репресатори, і забирати слово Боже, якщо вони в одній сім'ї забрали, так в другій залишилось. В одній сім'ї забрались, в другій залишилося. І скільки було репресованих, саджали проповідників, вбивали за слово Боже. Кордони закриті. І якщо так постійно повторюється рік за роком, рік за роком, то прийшов такий період, коли майже Слово Божого не було у них. І що дуже вражає, коли у китайців не стало слова Божого навіть через такі методи, через сторінки, вони згадують, що до 48-го року, до цього режиму, коли хоронили християнина, з ним клали в труну листочок з Біблії. І що вони почали робити? Вони почали йти на кладовище, на могилки. І це є факти історичні підтвердження. Вони розкопували могили, брали той листочок з Біблії, вже полузгнивший, назад ховали ту людину, і вони пишались тим, і вони втішали Словом Божим. І це була для них втіха і підкріплення, що вони мають цей полузнивший листочок, і вони мають слово Боже. Вони мають слово Боже, яке потішає. Вони мають слово Боже, яке оживляє. І вони мають слово Боже, яке проводить по цьому земному шляху. Цінуймо слово Боже. І скажімо так, разом з цим псалмоспівцем, що слово закону, уст твоїх, уст зі слова Божого, цінніше понад золото, тисячі золота і срібла. Я думаю, це не просто слова були десь промовлені, знаєте, поетично гарні, а це пережито. Сьогодні світ не запропонує того, що. Дає слово Боже. Нас сьогодні в хатах є безліч перекладів. Ми сьогодні маємо по два, три, п'ять примірників і дяка Богу за це. Але звертаємось до нього. Коли нам тяжко, коли вже ледь дихаємо, беремо Слово Боже і знаємо, що воно оживляє. Коли не знаємо, як рухатись, куди йти, де взяти пораду, беремо Слово Боже і розуміємо, що воно світильник нозі моїй. Коли ми десь поранені, коли десь якась скорбота, печаль, біль, і ми потребуємо втіхи, так не закриваймось десь, а беремо Слово Боже, яке написано, потішає. Хай це буде всім нам для нас станови. Я хотів би, щоб ми разом стали і подякували Богу за те, що ми маємо Його живе слово, яке проникає до глибини. Амінь.